Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які наслідки будуть, якщо ви відмовитесь від цукру. Ну, по-перше, найочікуваніший результат і дуже приємний результат – це зниження ваги. Про це важко не здогадатись, тому всі, хто відмовляється від цукру, вони худнуть на декілька кілограмів, і це дуже класно. А якщо ви не худнете при відмовленні від цукру на пару кілограмів, значить проаналізуйте свій раціон. Справа в тому, що в багатьох продуктах є приховані цукри, вони можуть бути навіть і в ковбасних виробах, в якихось речах, які ви не вважаєте солодкими. Наприклад, в готових виробах, в напівфабрикатах і так далі. Не забувайте, що в одному яблуці знаходиться від 4 до 5 ложок цукру. В йогурті 4 ложки цукру. Тому, якщо ви не худнете при відмові від цукру, аналізуйте свій раціон. І наступний ефект, який ви отримуєте при відмові від цукру, це збільшення вашої енергійності, збільшення працездатності, збільшення когнітивних так званих функцій, здібностей. Це значить, що ви краще сприймаєте інформацію, краще її аналізуєте, краще запам'ятовуєте. Ваша працездатність збільшується. Це відбувається за рахунок стабілізації рівня глюкози в крові. Справа в тому, що при відмові від цукру організм переходить на інші шляхи метаболізму вуглеводів і жирів і використовує жири як основний істочник енергії і відбувається стабілізація рівня цукру в крові. І далі при відмові від цукру ви будете відчувати, що ви стали спати краще. Ви легше засинаєте, ваш сон стає більш глибоким, ви відпочиваєте під час сну набагато продуктивніше. Ваш сон стає більш міцним і більш цінним для вас, для вашого організму. І за рахунок цього на ранок ви маєте кращий настрій, знову ж таки, покращення працездатності і гарне самопочуття. Далі хотілося б сказати про те, що відмова від цукру сприяє зниженню холестерину в крові. Це важливий момент для багатьох з нас, тому що підвищення рівня холестерину свідчить про дислепідемію, порушення обміну жирів, який може призводити до атеросклерозу. Атеросклероз – це процес, при якому жири відкладуються в судинах. І таким чином сприяє погіршення стану судин, кровообігу і передчасному старінню. Тому, нормалізуючи холестерин, ми добиваємося нормалізації роботи судин, нормалізації кровообігу в нашому організму, знову ж таки, загальне покращення самопочуття. Пацієнт або не пацієнт, або просто людина, яка відмовилась від цукру, почуває себе більш здоровою, більш молодою. І наступний ефект, про який я хотіла би сказати, це покращення загального імунітету, покращення витривалості при різних інфекційних захворюваннях. Пацієнти, які відмовляються від цукру, менше хворіють на вірусні бактеріальні інфекції, вони більш стійкіші. Знову ж таки, за рахунок того, що в крові не відбувається сплесків цукру і не підвищується інсулін, гормон, який, в принципі, сприяє підвищенню рівня кортизолу і зменшенню спроможності імунітету більш хворобливим таким от станом. Тому приємний бонус – це ще і підвищення вашого імунітету. Крім того, якщо ви відмовляєтесь від цукру, краще працює ваш кишечник. Менше здуття, менше урчання. Кого турбують болі, це менше турбує пацієнтів або може зникнути взагалі. Тому дуже раджу відмовитись від цукру і ви відчуєте цей ефект. І далі, про що ми з вами поговоримо, це про стан шкіри. Стан шкіри –
дуже, дуже залежить від вашого харчування і відмова від цукрів. Це такий досить надійний шлях до її покращення. Хто відмовився від цукрів, то свідчить про те, що менше жирні шкіри, уходять ознаки акне і постакне, зменшується сухість шкіри також, для кого це важливо. Ну і в принципі пацієнти відмічають загальне покращення стану шкіри, вона стає більш пружною, більш такою молодою, більш живою. От, і в принципі, місяць зазвичай це мало, щоб отримати всі ефекти в повному об'ємі. Але якщо це буде трошки довше, хоча б місяці три, то ви точно помітите ці зміни, зміни на краще. І останнє, що б я хотіла відмітити, це дуже важливий момент, коли пацієнти відмовляються від цукру. А це значить, що в них не відбуваються сплески інсуліну, в них стає більша опірність до онкологічних захворювань. А в кого є вже ці захворювання, так скажемо, вони повільніше прогресують. Справа в тому, що інсулін, він сприяє активному поділу клітин. От, і якщо ви відмовляєтесь від цукру, стабілізується рівень інсуліну, і поділ клітин вже йде не так інтенсивно, і таким чином, отакий складний механізм, можливо, для розуміння, але він працює і є досить ефективним для запобігання онкологічним захворюванням. Дякую за те, що ви провели цей час з нами. Дякую, що ви додивились це відео до кінця, що вам цікава ця тема, і бажаю вам успіхів у налагодженні правильного харчування. Будьте здорові і щасливі!